Кого буде підтримувати партія регіонів на вибор міського голови Львова? Дякую. Маєте вже якусь кандидатуру? Ми будемо поддерживать того, кого полюблять? Да, ми пройдем праймериз в Львові з допомогою Коммерсанта України, я думаю. І определим, кого нам поддерживать в Львові. Ну, я хотел бы, чтобы это все-таки был не политик, а человек, который любит Львов, его знает, а самое главное знает, как использовать скудный бюджет для того, чтобы решить миллион вопросов. В Львове очень много авторитетных и цікавих людей, и мы обов'язково поддерживаем саме того, на чьем боці будут симпатії людей, и кто будет иметь авторитет, честное имя. І відповідні менеджерські здібності. Ми абсолютно не переслідуємо тут жодних партійних інтересів. У Львові це неможливо і у Львові це було б неправильно.